Привіт всім, до наших рук потрапила чудово 55-дюймова новинка із ліцензійним Android 9.0 та двохрічною гарантією у такому неперевершеному білому кольорі. До слова, сірий такий телевізор у TCL теж є, але все по порядку у нашому огляді телевізорів серії IP640. Перше, чим привертає увагу модель IP640, це, звичайно ж, її елегантно-тонкий дизайн. Простий і вишуканий, він чудово поєднує в собі функціональність і витонченість. Адже всі моделі цієї серії, а вони бувають на 43, 50, 55 та 65 дюймів, мають тонку рамку, що додає телевізору витонченості та легкості. Він також дуже витончено виглядає, коли закріплений на стіні. Щодо його екрану, то телевізор видає картинку 4K Ultra HD, що в 4 рази перевищує роздільну здатність Full HD. Отож, ви точно будете вражені ідеальною точністю зображення, що складається із понад 8 мільйонів пікселів. З такою картинкою ви точно будете у самому епіцентрі подій. Розширений динамічний діапазон HDR забезпечує дивовижну яскравість, надзвичайно точну кольорну передачу та вражаючу деталізацію зображення з точним відтворенням світлих і темних відтінків. До слова, цей телевізор здатний видавати якість HDR незалежно від джерела сигналу – HDMI, USB, інтернет-контент чи телепередачі. Отож, приготуйтеся насолоджуватися шоу в прямому ефірі та спортивними подіями в неперевершеній якості HDR. А технологія Smart HDR покращує оригінальну якість HDR та перетворює SDR – стандартний динамічний діапазон у HDR. Також тут є технологія Micro Diamond, що аналізує відеоконтент у 100 окремих зонах, щоб незалежно налаштувати яскраві та темні ділянки. І ви отримаєте фантастичний досвід перегляду з високою контрастністю та надзвичайною якістю зображення. А оскільки серія телевізорів IP640 поєднує в собі передові технології обробки зображення, то це дозволяє досягти PPI 1200. Отримайте максимум від свого контенту за допомогою динамічного та високоякісного об'ємного звуку з Dolby Audio. Адже Dolby Audio забезпечує насичений, чіткий та потужний звук. І щоб ви не дивилися фільми, телевізійні програми, онлайн-відео або концерти, Dolby Audio гарантує вам якість звуку, що відповідає вашим очікуванням. Android TV також дозволяє відтворювати UHD-контент безпосередньо на телевізорі і насолоджуватися оригінальними програмами у якості 4K HDR на великому екрані. Інноваційні функції, такі як кадр у кадрі, легке примикання завдань, багатокористувацькі облікові записи або налаштування бокового меню – всі ці функції забезпечують улюблений контент всіх членів сім'ї, який завжди є пріоритетним. І до слова, Google Assistant – це ваш персональний Google, який готовий допомогти у більшості ваших запитів. І чим більше ви у нього запитуєте і використовуєте його, тим більше він вам допомагає. Отож, ви зможете миттєво знаходити потрібні програми та отримувати більш швидкий доступ до контенту. Тому рекомендуємо додатково придбати пульт голосового управління TCL RC802V, що дає максимально новий і цікавий досвід відкривання голосом. Також завдяки магазину Google Play для Android TV будь-який ваш вибір від Netflix до YouTube у оригінальній якості 4K HDR до тисячі ігор буде доступний в улюбленому додатку. Усі програми, необхідні для кіно, спорту та відео, можна завантажити з магазину Google Play. Ну і звісно ж, за допомогою Android TV можна швидко транслювати фотографії, відео, музику та інший обраний вміст з улюбленого пристрою безпосередньо на телевізор. Він працює з найбільш популярними пристроями, у тому числі iPhone, iPad, телефонами та планшетами на Android, ноутбуками Mac, Windows та Chromebook. Щодо улюблених серіалів Netflix та відеоролики на YouTube, то з цим телевізором вони доступні у якості 4K UHD HDR. Отож, підбиваючи підсумок, можна із певністю сказати, що смарт-телевізори TCL серії IP640 поєднують в собі передові технології обробки зображення 4K UHD, HDR, Smart HDR, Micro Diamond, 10-бітний дисплей, ліцензійний Android 9.0 та гарантію 2 роки у тонкому і неперевершеному дизайні, що робить смарт-телевізор TCL одним із кращим рішенням на ринку смарт-телевізорів.